Понад 13 тисяч дітей, які мешкають нині на Донбасі, отримали психологічну допомогу від кризових спеціалістів гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Заняття психологи влаштовують у школах, дитсадках та спеціальних центрах. Лікують травму війни. На одному з таких занять побували її кореспонденти Сабитій. Это тебе с тобой снится? Да. Где ты в этом сне? Я прячусь. Смерті з косою, привиди, сіро-чорні, криваві образи, темні люди з темною душею. Учні 3 класу Макіївської школи переносять на папір свої нічні страхи. Це одна з методик арт-терапії, яку фахівці психологічної служби гуманітарного штабу Ріната Ахметова застосовують на групових заняттях. Психологи стверджують, дітей, які потребують допомоги, багато. В каждом классе имеется 2-3 человека, которым нужна психологическая помощь. Ця школа розташована у селищі Кринична. Влітку населений пункт опинився на лінії фронту. Більшість цих дітей пережила потужні обстріли. Этот поселок, в котором находится эта школа, во время военных действий очень сильно пострадал. Погибли люди, разрушены дома. Конечно, дети несут в себе эти проблемы. И наша задача – помочь им выплеснуть это все, чтобы в них не осталось. На таких заняттях психологи виявляють дітей, з якими надалі працюватимуть у психокорекційній групі на Донбас-арені. Підтримку дістають також і батьки. Для багатьох з них малюнки дітей виявилися одкровенням. Вы знаете, я старалась своего ребенка, своих детей ограничить от этого максимально, насколько это возможно. Ну, видимо, эхо войны, слухи и общение со сверстниками все-таки наложили свой отпечаток, раз он рисует сны страшные, и снится ему, что его закрыли в комнате с другими детьми, и взрослые все исчезли куда-то, то есть некому его защитить. Все-таки, наверное, есть какие-то страхи. Безопасное место ассоциируется с отдыхом. То есть это такое место, куда можно приплыть, просто есть у нас гамак. До підготовки фахівців гуманітарного штабу Ріната Ахметова за програмою «Травма війни» долучені авторитетні психологи. Серед них – Олександр Венгер. Він працював із жертвами терактів Північної Осетії та в багатьох гарячих точках. Його досвід показує – тяжка психологічна травма може загоїтися, навіть не залишивши шрамів. Якщо вовремя оказана психологічна допомога, то цього не відбувається. І, несмотря на ці тяжеліші переживання, виростає чоловік психічно совершенно здоровий, не підвержений там депресіям і прочее. У травні своє навчання завершують 250 кризових психологів штабу Ахметова. На сьогодні це єдина в Україні програма, що навчає, як боротися із травмою війни. Унікальність цієї програми – поєднання навчання та практики. Масштабна психологічна підтримка переселенцям і людям, які мешкають по обидва боки лінії зіткнення, надається вже сьогодні. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Сабитія, канал «Україна».